Вітаю вас. Сьогодні на відверту розмову ми запросили речника національно-визвольного руху «Правий сектор» в Черкаській області Наталію Вернидуб. Вітаю вас, Наталія. Доброго вечора всім. Одразу хочу зазначити, можливо, не всі телеглядачі знають, що «Правий сектор» не збирається брати у місцевих виборах, тому щоб не сприймали нашу цю розмову як якийсь засіб популяризації політичної сили. А взагалі, от чому таке рішення було прийнято, як ви вважаєте? Тому що вважають наші провідники, що долучатися зараз до влади – це працювати на руку їй, і, в принципі, зсередини теж нічого змінити не можна. І, хоча я була спочатку проти такого рішення, і я вважала, що ми маємо якимось чином мати своїх представників в різних радах місцевих і в інших органах влади, але… Через півтора роки після Майдану я бачу, що наші люди там нічого не вирішують, а навпаки, їхня присутність є такою можливістю легалізувати чи виправдати якісь рішення, які приймаються не на користь людей і громад. Так, наприклад, як наші хлопці є від Координаційної ради сил Майдану в виконкомі Черкаському, і нерідко виконком приймає зовсім негідні рішення, як на нашу думку. Але хлопці, незважаючи на те, що вони голосують проти, вони все рівно є членами виконкому, і народ сприймає, що виконком за участі цих людей приймає такі там... Тобто частина відповідальності перекладає. Так, тобто треба нести частину відповідальності. І з іншого боку, я би, особисто я побоялась би, що якимось чином може спрацювати якась підстава, тому що бачимо багато людей, які там просто не змогли там більше 2-3 місяців протриматися. І той же Юра Ботнар, який пішов працювати в облдержадміністрацію, і очільник обласної культури, який сказав, що просто не може працювати там. Так що... Ви відчуваєте, що ми ніби знову відкидаємося на рік або навіть на кілька років от, я думаю, до того життя? Я думаю, що процес все ж таки йде вперед. Просто я, коли дуже часто розмовляю там із подругами, із близькими людьми, навіть з далекими людьми, тому що мені телефонують дуже багато різних людей, здебільшого це ті люди, з якими я познайомилася протягом цих 2 років, і кожен раз треба знаходити для окремої людини, для кожної людини якісь слова. І тут мені народилась така аналогія. Пам'ятаєте, в мультфільмі «Таємниця третьої планети» був такий персонаж, якщо це можна назвати, така дзеркальна квітка, схожа на сонях, коли в неї відмирали ці скельця, і ніби ми бачили фільм в зворотньому русі. Тобто зараз я теж так вважаю, що от є такий певний в нас сонях, якого відмирають скельця. Тобто зараз там відмерли регіонали, десь вони перейшли на наступний рівень, але і те скельце відімре, потім за ними підуть там любі друзі і решта компаній. Так потрошку-потрошку, поки квітка не дасть не очиститься і не дасть свіжі і нормальні насіння. Цього літа відбулося переформатування вашої політичної сили у національно-визвольний рух. Можете пояснити, що взагалі це означає? Це означає те, що правий сектор вважає, що зараз продовжує діяти режим внутрішньої окупації, тому що, в принципі, люди не змінилися. При і вищих, і на нижчих рівнях в органах влади не змінилися, вони залишаються тими самими представники олігархату. І тому ось таке рішення було прийнято переназватися, тобто ми не є звичайною політичною силою. Це, напевно, дозволить щоб до нас додавалися люди із інших політичних сил, можливо, і інших громадських організацій, тому що, наприклад, я знаю, що в деяких громадських організаціях не можна бути членом якоїсь політичної партії, бо в нас можна долучатися, при цьому залишаючись
працювати в громадському секторі. Так, наприклад, і я. Тобто, я, ви знаєте, що я веду антикорупційний комітет в Русі за процвітання Черкащини. Хоч це ніби такий дисонанс, там трошечки такий, як порівняні з правсектором та організацією такою, скажімо, гламурною. Але я, в принципі, в своїй роботі абсолютно незалежна, і ми продовжуємо працювати там, на громадських, в тому громадській, в громадській організації. Тут я теж буду долучатись певною мірою. Я, звичайно, не очікувала, що мене призначать. Тобто я приїхала з невеличкої відпустки, мене поставили перед фактом. І, але ви не заперечували? Але я не заперечую, я із задоволенням допоможу хлопцям. Тому що, в принципі, після Майдану була таке бажання працювати саме з правсектором, але ті люди, їхня поведінка і ті події, які відбувались довкола черкаського осередку, вони, ну, мене, наприклад, відлякали. І більшість моїх колег по Координаційній Раді Сил Майдану і по громадським організаціям теж вважали, що, ну, краще не співпрацювати. От ви сьогодні провели аналогію між квіткою і процесом очищення влади. Відповідне очищення, можемо сподіватися, відбувається і в обласній організації правого сектору. Минулого тижня відбулася прес-конференція, на якій пролунало кілька таких досить гучних заяв. Можливо, ви коротко зможете телеглядачів теж поінформувати. Насправді, заява була одна про те, що чотири особи, які представляли, так як вони називалися, громадську організацію «Правий сектор Черкащини», що вони виключені з організації «Національно-визвольний рух «Правий сектор», і вони не мають права представлятися і називатися «Правим сектором», як би вони не говорили, що це їхня там громадська організація, але давайте погодимося всі, що назва «Правий сектор» – це не, ну, щось там, ну, не знаю, як сказати, там, наприклад, екологічна спільнота, або там, ну, дуже це багато. Назва, це конкретна назва, яка асоціюється з конкретною силою. Є, вона вистраждана на Майдані, на фронті, тому так просто прийти назватися там «Правий сектор», навіть якщо ти станеш на стадіоні в правому секторі, то ти не маєш права так називатися. Це, в принципі, ця заява зводилась до цього. І що, ну, ми попереджаємо людей, які надалі, можливо, будуть співпрацювати з цими хлопцями, що краще, на нашу думку, з ними не співпрацювати. Я не можу зараз представляти там якісь факти, тобто я уповноважена була зачитати ту заяву, яку я зачитала, і, в принципі, я кажу, що головним там був абзац про те, що ці хлопці виключені і не мають права представлятися правим сектором. Чи є загроза того, що може відбутися розкол організації? Ні. І ці хлопці очолять якусь новий правий сектор? Я думаю, що показником то їхньої роботи і порівнянні з нашою роботою буде те, що вони зробили за півтора року. Тобто організація не створена в області. До них, як наскільки я знаю, в Черкасах ніхто не був долучений. І от при там менше двох місяців, коли в нас є тут Андрій Черевань, новопризначений голова, перше, ніхто не обирає там. У нас немає таких виборів. Його призначив центральний провід. І вже в нас складається структура. Вже чимало людей до нас приходять, мені телефонують і жінки, і чоловіки, дівчата, що були, ну, з якими я познайомилась на Майдані, готові долучатись до роботи. І, наприклад, мене дуже, не те, що вдовольнила, як сказати, дуже мені сподобався Андрій Єгоця, який зараз у нас буде керівником організації. І я вважаю, що це дуже правильно, що на такий етап розслідування і формування організації нам призначили сторонню особу, яку не можна упрікнути. Дорікнути її, що вона тут якісь особисті інтереси переслідує, як це було, наприклад, в якихось інших громадських організаціях, там, типу самооборони, чи там, не знаю, Автомайдан, коли говорять, що там під себе організацію переформатовую, я голова, не я голова. То призначили, ми працюємо. Я знаю, що ви надзвичайно так близько до серця сприйняли події під стінами Верховної Ради, які відбулися у понеділок. Яку взагалі можна їм дати оцінку, як ви це сприймаєте, і
участь і роль правого сектору знов-таки у тому, що відбулося? Вчора правий сектор перекрив вулиці Грушевського, Інститутську, і це перекриття вулиць було саме призначене для забезпечення безпеки. Вибачте за тавтологію таку. І це одразу полягало на тому, що ми перекриваємо вулиці, ми забезпечуємо там певну тишу. І, звісно, все рівно були там наші люди, і хоча, якщо подивитися відео з таких віддалених камер, то народу було не так багато, набагато менше, мені здається, ніж міліціонерів. І, звісно, мене дуже засмутили ті події, тому що я вважаю, що вчора, чи коли... В понеділок, да, позавчора це було не дуже принципове голосування. Особисто я сприймаю якісь аргументи тої сторони, яка проштовхує цей закон і ці зміни до Конституції, але... В понеділок, мені здається, більш принциповим би було голосування за закон про зброю. І от те, що я би підтримала особисто, і тому, що цей закон мав голосуватися, те, що як це все відбулося, то особисто моя думка, що це була провокація. Перше, що я згадала, це вибух під час передвиборчої кампанії Вітренко. Пам'ятаєте, коли в неї було? Ну, якось дуже схожі факти. І взагалі, як би там не було і до чого не прийде слідство, я думаю, що тут буде і офіційне слідство, і неофіційне слідство від і «Свободи», і від журналістів. Але я вважаю, що це дуже нездорова тенденція, коли щось відбувається, і міністр внутрішніх справ протягом кількох годин наговорює там стільки версій. Буквально там кожні 15 хвилин кілька разів зростала кількість жертв. Хлопці встигли загинути, при тому, що я дуже співчуваю загиблим їх сім'ям. То вони загинули від осколку, від вогнепальної зброї, знову від осколків. І, ну, мені здається, що певна мала, вони якби всіх нас це не вивело з рівноваги, треба було просто взяти якусь тишу хоча б на добу. І я ж кажу, для мене це поки що буде залишатися в рамках провокації. Можливо, це і не так. Хоча треба готуватися і владі, і нам, людям, які там ще розуміють, що все ж таки протестний рух має існувати надалі, готуватися до того, що є зброя, і що є люди не дуже рівноважені, які можуть цією зброєю скористатися, і тим більше, що є повно провокаторів. Наталія, дякую за розмову. Дуже сплинув швидко цей час. Дійсно, хочу ще раз нагадати ваші слова, що нам треба готуватися, бути обережними, тим більше, що з одного боку в державі продовжується війна, з іншого боку місцеві вибори, вони тільки підігрівають і якось загострюють ситуацію, але ну, будемо сподіватися, що скоро все ж таки запанує мир і якщо брати зовнішні наші стосунки, і в тому числі і внутрішні теж. Дякую за розмову. Дякую вам. Ми обов'язково переможемо.